Старший лейтенант поліції Максим Рижий викладає на КПО службової автівки м'які іграшки та розповідає, тепер всі патрульні беруть їх на виклики. Це подарунки дітям, які стають учасниками чи свідками дорожньо-транспортних пригод, бійок або домашніх сварок. Роман говорить, за зміну з напарником виїжджають на 10-15 викликів і в третині випадків зустрічають там переляканих дітей. Є випадки домашнього насильства, майже в кожній сім'ї є діти, і діти стають також жертвами цього насилля. Також, коли дитина загубилася, вона перебуває в стресовому стані, не знає, що робити. А така невеличка іграшка, яка може її заспокоїти. П'ятирічна Аріна згадує, як тиждень тому загралася з подружкою в парку і не могла знайти свою маму. Я була в парку, з мамою гуляла, і я побігла грати, загубилася. Мама Аріни не хоче, аби її показували, каже, за дитиною доглядає добре, а того вечора заговорилася з подругою по телефону, доки дівчинка бавилася на дитячому майданчику. Жінка говорить, коли доньку знайшли, та плакала, а вона сама перелякалася, що дитину вкрав колишній чоловік. Начальниця відділу зв'язки з громадськістю управління патрульної поліції Анна Стрембіцька розказує, наляканих дітей часто доводиться заспокоювати. В парку каталась дитинка, вона загубилася, ми її знайшли, вона перелякана, не може сказати, чия вона, як її звати, або в тому ж самому магазині, в торговому центрі. Тому, звичайно, потрібно дитині допомогти і трішечки її заспокоювати. Тому що дитина істерика, вона налякана, не знає, що робити. Я думаю, що з іграшкою буде кращий контакт. Патрульний поліцейський Максим Рижий каже, у нього та інших офіцерів поліції це перший такий досвід. Практики поки що не було, робити такі приємні сюрпризи дітям, які перебувають в стресових станах. Та додає, колеги ідею підтримали. Анна Стрембіцька розказує, про збір нових іграшок оголосили разом із спортивно-культурним центром «Плоскирів». Насправді збирали все місто, приносили дуже гарні іграшки. Три хімчистки погодилися абсолютно безкоштовно продезінфікувати, почистити дані іграшки. Звичайно, поліцейські також долучалися до такої акції, приносили свої іграшки, іграшки своїх дітей, купували нові, тому що це хороша справа. Організаторка дозвілля центру «Плоскирів» Ольга Шевцова каже, іграшок зібрали 5 великих мішків. Знаєте, ми були приємно вражені, тому що було досить багато людей, які відгукнулися. Також до нашого збору долучилася і школа, і дитячий садочок, який поблизу розташовується в цьому залі і займалися сортуванням. Практику виїздів на виклики з подарунками, додає Анна Стрембіцька, продовжить, якщо вона виявиться дієвою. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.